До Дня закоханих в столиці України відкриють музей сексу. Звичайно, ми не могли обійти стороною цю тему і покликали людину, яка і затіяла, власне, цей заклад, цю концепцію, і буде втілювати цю ідею. Сьогодні у нас в гостях Юліана Толкачова. Вона психолог, сексолог і кінезіолог. Що б це не означало? Доброго вечора. Добрий. Я пам'ятаю, що кінезіотерапія – це щось пов'язане з дельфінами, конями і різними приємними тваринами, з якими треба обійматися, і все буде гаразд. Чи це щось про інше? Кінезіологія – ні, це немножко інше. Кінезіо – це наука о движенні. Ага. Є різна кінезіологія, є прикладна, яка працює з мишцями, знімає зажими. Я займаюся нейроенергетичною кінезіологією, її основна задача – це зняття стресу, глибинного стресу на всіх рівнях. От слово нейроенергетичне мені одразу відгонить якимись екстрасенсами, бабками, ворожками, які там льють в свої менструальні крові. Ми нічого ні на кого не льємо. Тобто ви за допомогою свого музею хочете зняти табу якісь для українців? В музеї зажими, да, но мы ничего не льем ни на кого, ни воск, ни компот, никому на спину. Суть в том, что нужно снимать там, где есть блоки, где есть зажимы, и у человека на самом деле огромный ресурс, потенциал жизненной энергии есть, и этого достаточно, чтобы чувствовать себя очень хорошо. Так, а музей секса тут до чего? Так ви ж по очереді ставте вопроси. Мені просто цікаво про музей сексу. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Сашко, прям цільова аудиторія, можливо, у нього навіть з'явиться там якесь крісло в цьому кафе підписане, тому що він дуже зацікавлений. Знаєте, просто музей сексу в Києві відкривається враження таке, що секс у Києві здають в музей. Смотрите, во всех столицах, в принципе, в таких цивилизованных странах, Европе и в Америке есть музеи секса. В Киеве нету, да, столица Украины. В принципе, мы говорим, что мы европейская страна, а пока что у нас музея секса не было. Вы давно не были в арене посреди міста. Там действительно есть прям лихво. Ну, я понимаю, можно и в ночные клубы пойти, там тоже много всего можно насмотреться. Вот, но наша задача... Это акцент именно на образовании, на нравственности и духовности. И хотелось бы собрать в одно единое целое человека. Потому что у нас до сих пор существует такое понятие, что секс – это где-то отдельно, мозги – отдельно, тело – отдельно. Вот такое представление. Но дивіться, нерозривно секс в усі часи був пов'язаний із законним шлюбом. І всі настанови в соціально-релігійних писаннях говорили про те, щоб жінка не злягалася ні з ким інакшим, ніж з чоловіком, тому що це легше контролювати для племені і великої общини. Ви самі відповідаєте? Тут у нас питання. От ви скажіть нам, ви за адюльтер подружній, чи ви підтримуєте полігамію, чи ви все ж таки за єдиного обранця, там, який на вік? Ви розумієте, така історія, що, от у мене там спрашують, а ви проти чи за гомосексуалізму? Невозможно бути проти чи за, це є явлення. І якщо якомусь чоловіку, у якого дуже висока полова конституція, у нього є потребність постійно міняти полових партнерів і психологічна потреба, его посадить в клетку будет очень сложно. А есть люди, которым очень хорошо и комфортно иметь одного единственного партнера. И самое главное здесь, чтобы партнеры сочетались. Не так, что один хочет полигамию, а второй моногамию. Да? Вот, знаете, то есть моногамные пусть будут вместе, а полигамные развлекаются сами. Те, в кого, вот так, как вы кажете, стабильно, один партнер на все життя, и в них такая конституция, вот они и ходят по музеях. Розумієте, в житті нема, а от в музей, і вони почують, напевно, інформацію, в Києві відкрився музей сексу, і вони підуть туди заради експонатів. А які ж там будуть експонати? І якраз іменно от таких посетителей я дуже жду, тому що я працюю якраз дуже багато з парами, які дуже довго знаходяться в браке, і завжди встає питання, як повернути іскру в відносинах, коли вже родились діти, вони вже взрослі, і потрібно якось повернутися парі до страсті,
власти, взаима какому-то пониманию, да, возобновить вот этот интерес сексуальный. Поэтому вот это такое будет место актуализации сексуальной темы. И самое главное, что это не салон эротического массажа, это не стрип-клуб, это место, где пара может быть вдвоем, где их никто не будет трогать, они могут сохранять и защищать как бы, да, свои границы своей пары. Вот. Поэтому... Чекайте, там можно усамитнитесь в вашем музее? В смысле усамитнитесь? Ну, кажется, где они будут только вдвоем? Смотрите, я имею в виду то, что, например, некоторые люди для того, чтобы разнообразить свою половую жизнь, сексуальную жизнь, например, могут пойти в салон эротического массажа. Но там момент – это вмешательство уже кого-то извне. То есть это третий человек, который может прикасаться. То же самое в стрип-клубе. Некоторые женщины могут не очень хорошо реагировать, когда об их мужчину трется обнаженная девушка. А если еще в ней и груди больше, чем у дружины, то это взагалі скандал. Даже не в грудях дело, а в том, что она моложе, она красивее, она свежее. А здесь пара все-таки остается, вот интим у них остается, между ними их никто не вмешивается, да, нету никакого вмешательства со стороны. Да. Ми продовжимо нашу розмову, перервемося буквально на пару хвилин, надзвичайно цікава розмова. У нас в гостях сьогодні Юліана Толкачова, вона засновниця першого в Україні музею сексу.